Сьогодні у Раді розбирались із кадрами. Нардепи проголосували за відставку міністра екології Ігоря Шевченка. За було 235 обранців, причому самого Ігоря Шевченка навіть не слухали. Раніше урядовці з'ясували, головний еколог любить у робочий час подорожувати за кордон приватними літаками. Причому робив це навіть у час великої пожежі на нафтобазі поблизу Василькова. Також сьогодні парламент призначив нового керівника СБУ. 340 депутатів погодилися віддати крісло Василю Грицаку. Раніше він був заступником голови СБУ та керівником антитерористичного центру, а після звільнення Валентина Наливайченка став виконувачем обов'язків керівника СБУ. Депутати, які підтримали президентську кандидатуру, зазначають, Грицак не паркетний генерал, а фахівець із багаторічним досвідом у спецслужбах. До того ж брав участь у бойових діях. Ми будемо сподіватися, що цей складний час, нарешті від політиканщини і балаканини, ми перейдемо до професійного ставлення і формування нашої служби безпеки. Це надзвичайно важливо. Василій Сергійович – та людина, яка від оперативного працівника до генерал-полковника, першого заступника Служби безпеки України, пройшла всі щабелі офіцерських посад Служби безпеки України. Рік, який провів Василь Сергійович в АТО, дійсно дасть йому можливість сьогодні інакше оцінити цю посаду, тому що він не паркетний вже сьогодні генерал, він та людина, яка понюхала порох.